Для Черкаського кафе, у якому потруїлися студенти, відкоригували меню. Загалом же заклад відбувся попередженням. Нагадаю, близько місяця тому після ланчу в університетському кафе з десяток спудеїв втрапили в лікарню. На всіх один діагноз – сальмонельоз. У виші для з'ясування обставин створили спеціальну комісію та встановила, що інфекцію студенти підхопили у місцевому кафе, що орендує приміщення в університету. Керівництво запевняє, приватника попередили, що в разі повторного випадку договір розірвуть.